Мальовничі місця, рясні посадки та ліси – увесь Кам'янець-Подільський район віднесений до Національного природного парку «Подільські Товтри». Здавалось, про яку вирубку дерев тут може йтися, але ні. Маєш дозвіл – можеш нищити. Приміром, такий дозвіл цілком законно отримало тутешнє комунальне підприємство. Дозвіл на вирубку дається на підставі наказу Мінприроди номер 4 ОГЕ. Від 18 березня 2016 року, тобто затверджується розрахункова лісосіка на 10 років. Лісорубний квиток виписаний 31 січня 2017 року Хмельницьким обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Він на то росте, він має ціну хорошу, чому ж його не продати? Діяльністю НАТР Кам'янеччини зацікавилися й екологи області, та порушень не виявили. Кажуть, в Україні немає заборони на вирубку лісу. Табу лише його вивезення за межі держави. При виїзді на місце ми насамперед перевірили законність призначення в рубку даної ділянки. Вона проведена відповідно до матеріалів лісовпорядкування. Були відповідні проміри проведені, обстежені ділянки, на дотримання меж і так далі. Значить, ділянка проводиться в відповідності до вимог діючого законодавства. А от незалежні експерти застерігають, в Україні лісистість катастрофічно знижується. За півсотні років людство примудрилося знищити більше половини зелених насаджень. Відтак, якщо нічого не змінити, ліси перетворяться на дивину. Хмельниччина не виняток. По лісистості наша Україна пасе задніх у всій Європі. З нами можуть тільки ще турки потягатися, в них приблизно така сама лісистість, як у нас. Всіх інших набагато вища лісистість. І хороші господарі бережуть своє багатство, а не продають його за безцінь. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.